Їх вже 23. Сьогодні зранку російські силовики в Ростові-на-Дону затримали ще 3 кримських татар. У тій же сфабрикованій справі, за якою вчора під час облав затримали 20 чоловік. А окупаційний київський райсуд Сімферополя від учора, другий день поспіль, одного за одним запроторює кримських татар за ґрати. Біля будівлі суду зібралися кілька сотень небайдужих співвітчизників. Тим часом російські пропагандистські ЗМІ вчорашні облави і сьогоднішні арешти називають героїчним порятунком від терористів. Про план Кремля позбутися від кримських татар, яких не вдалося приручити, Тетяна Сулій. Аби запроторити їх за ґрати, російська ФСБ організувала цілу спецоперацію із перекритими вулицями і цілим арсеналом спецзасобів. 1500 озброєних силовиків влаштували облаву на майже 3 десятки осель кримських татар в окупованому Криму. Ламали меблі, забирали мобільні телефони і били. Били чоловіків на очах у дітей, дружин і матерів. Били навіть тих, хто просто стояв на вулиці. Далі були броньовані автозаки, управління ФСБ, так званий суд і одна для всіх стаття про тероризм. Що напередодні ввечері 9 кримських татар окупаційний київський райсуд Сімферополя запроторив за ґрати до 15 травня. Долю решти 11 вирішував сьогодні. Той таки окупаційний суд. Їм закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір. І ці звинувачення не мають нічого спільного з правдою. Так думають всі ці кримські татари, що терпляче чекають завершення сьогоднішнього судилища. Вчерашние события, они были очень массовыми, то есть это видно, спланированная такая, она напоминала облаву, да, просто, и видно было, что эти все действия были направлены именно на то, чтобы именно психологически воздействовать, да, на народ. І проти цих беззбройних людей до суду виходить цілий взвод силовиків. 20-річного Таїра Ібрагімова з табличкою «Ми, Кримська солідарність» силоміць тягнуть до автозаку. Задерживают одного соотечественника, который пришел поддержать своих соотечественников. Так звані судді аргументів адвокатів затриманих кримських татар не слухають, бо мають нібито неспростовні докази їхньої вини. Списки завербованих до організації Хізбут-Тахрір і знайдену заборонену літературу, яку на вчорашню облаву прихопили з собою самі ж розгвардійці. Мы уже были в доме, обыск проводили, там были вот в синих костюмах, получается, ФСБ. ОМОНовцы? Да. ОМОНовцы. Они, я так подозреваю, они возле сарая стояли и пошли, я думаю, поставили эти книги, 2 книги были экстренные. Я говорю, ну вы ничего не найдете, потом он открывает после моих слов наверху, с левой стороны, тряпку. И нашел 2 книги. И такой начал, такой краткий смех был. Заарештовують кожного, хто опиняється сьогодні на лаві підсудних. Однакові для всіх рішення так званого суду не більше як формальність, бо терористами їх назвали ще вчора із усіх російських телевізорів. В Крыму сегодня задержали 20 человек, в числе которых главари и рядовые участники запрещенной в России международной террористической организации Хизбут-Тахрир. Задержанные занимались распространением террористической идеологии и вербовкой. З тих самих російських телевізорів вчорашню зухвалу облаву розгвардійців подавали як героїчний порятунок від терористів. Мовляв, надто вже добре їм жилося за часів України. І ось уже 5 років російські окупанти запроторюють за ґрати ні в чому невинних людей, називаючи це боротьбою з екстремізмом. Экстремисты чувствовали себя очень вольготно, поэтому не боялись публично и беспрепятственно пропагандировать свою идеологию. Но после воссоединения Крыма с Россией вольготная жизнь экстремистов закончилась. У цьому своєму сюжеті російський пропагандист за кремлівським сценарієм, не соромлячись, заявляє із кримськими татарами, які насмілилися виступити проти окупаційного режиму, силовикам надалі треба бути ще жорстокішими. Мовою окупантів це означає лише одне – сфабрикованих справ про так званий тероризм буде тільки більше. Тетяна Сулій, Заман, АТР.